Вітаю вас в ефірі «Змістовна Україна». У рамках проєкту «Діалог», який спільно реалізують Асоціація міст України та Агентство Сполучених Штатів Америки із міжнародного розвитку, ми створили цикл програм, присвячений реформі місцевого самоврядування. Нагадаємо, що 1 квітня цього року Кабінет міністрів України схвалив концепцію реформування місцевого самоврядування та територіальної організації влади в Україні. Зараз триває підготовка необхідних законодавчих змін. А сьогодні ми з вами дізнаємося, чого очікують від реформи керівники громад Черкаської області. У Черкасах відбулося засідання регіонального відділення Асоціації міст України. Голови міст, селищ та сіл області висловлюють стурбованість, що з кожним роком повноваження органів місцевого самоврядування зменшуються, а відповідальність перед жителями громад зростає. Делеговані та власні повноваження не підкріплені достатніми фінансовими ресурсами. Це призводить до хронічного дефіциту місцевих бюджетів та зниження якості послуг. Учасники переконані, щоб посилити спроможність місцевого самоврядування у вирішенні місцевих потреб, якнайшвидше треба проводити системну реформу місцевого самоврядування. А далі спілкуємося з нашими сьогоднішніми експертами. З нами на зв'язку черкаський міський голова, голова Черкаського регіонального відділення Асоціації міст України Одарич Сергій Олегович. Пане Сергію, доброго дня, я вас вітаю у нас на програмі. На вашу думку, які проблеми покликана у першу чергу розв'язати реформа місцевого самоврядування? Ну, головна проблема – це системна проблема, яка не розв'язана. Це співвідношення сфери відповідальності, за що відповідає місцева влада, і наявності повноважень і ресурсів для того, щоб цю відповідальність можна було виконувати. Тому що з одного боку держава, наприклад, каже, що ви відповідаєте за дошкільну і шкільну освіту, а з іншого боку не надає необхідних ресурсів і повністю все управління сферою освіти регулюється виключно Міністерством освіти. Тому оці от питання, вони потребують в першу чергу розв'язання для того, щоб була чітко визначена сфера відповідальності, були надані повноваження в цій сфері, щоб можна було якось впливати на цю сферу, і були ресурси, які необхідні були б для забезпечення цього процесу. От якраз реформа місцевого самоврядування і реформа взагалі та децентралізацію повинна дати відповідь, які повноваження переносяться на місцевий рівень, які залишаються на державному рівні, які важелі впливу є. Ну, наприклад, якщо міста відповідають за благоустрій, за чистоту, за санітарний стан міста, значить, відповідно, в міст мають бути повноваження якихось контролюючих органів, які мали б змогу затримувати порушника, накладати штрафи, стягувати ці штрафи за, наприклад, розкидання сміття або там несанкціоновану якусь там торгівлю і таке інше. Сьогодні якби повноваження такі є, ну, відповідальність є, що міста відповідають за благоустрій, але якщо порушник не хоче сам представитися і пред'явити документ, то міська влада не має можливості ніякої його оштрафувати, пред'явити йому якийсь позов і так далі, тому подібне. Тому от ця процес децентралізації, він якраз повинен дати відповіді і розділити, і підкріпити відповідальність з повноваженнями і з ресурсами. І ваші очікування від реформи міжбюджетних відносин? Головний ресурс має лишатися на місцях. В містах, в селах і в селищах людина народжується, живе, працює, відпочиває, вирощує дітей, народжує дітей, веде їх до дитсадка, до школи, діти вчаться в технікумах, в вузах і таке інше. Тобто 99% нашого життя з вами проходить в тому місті, де ми живемо і де ми працюємо. І лише десь 1% ми десь мандруємо. Тому всі питання, за винятком, я б сказав би так, оборони держави і боротьби з такою організованою злочинністю, з мафією, всі інші питання мають вирішуватись на місцевому рівні. Тому ця реформа міжбюджетних стосунків має визначити, що основний фінансовий ресурс для вирішення всіх основних питань людини має лишатися на місцях, а нагору віддаватися лише те, що необхідно для здійснення загальнодержавних повноважень, передовсім це оборона країни. Пане Сергію, я вам дякую за розмову. Ще раз нагадаємо, з нами був черкаський міський голова, голова Черкаського регіонального відділення Асоціації міст України Одарич Сергій Олегович. І наш другий гість, з нами на зв'язку секретар Чорнобаївської селищної ради Огнівенко Володимир Олександрович. Пане Володимире, доброго дня. Яких зрушень саме ви очікуєте від реформи місцевого самоврядування?
Реформа місцевого самоврядування передбачає, перш за все, збільшення повноважень, як владних, так і фінансових для місцевого самоврядування. Фінансові можливості місцевих громад є. На сьогодні, на жаль, реалізація їх ускладнена. Тому, перш за все, на мою думку, потребує реформування фінансування органів місцевого самоврядування для того, щоб місцеві громади могли свій потенціал реалізувати як максимально можливо. Це і ремонт доріг. На сьогодні система, наприклад, ремонту доріг, податки входять у вартість бензину. І ці всі кошти акумулюються в державному бюджеті. Потім держава дає субвенцію місцевим бюджетам, і так ремонтуються дороги. Звичайно, що ця система не зовсім досконала, тому що держава залишає за собою функції поділу цих коштів, тому можуть одні громаді попасти ці кошти, інші не попасти. І таким чином є дестабілізація в одних регіонах, дороги отримують ремонти, а в інших залишаються ямкою, і це велике нарікання від населення, від наших жителів, нашої територіальної громади. На мою думку, на сьогодні потрібно надати більше самостійності місцевим громадам для вирішення своїх питань. Раніше питання, звичайно, акумулювання коштів, те, що я вже говорив, в державному казначействі – це добрі речі, тому що, можливо, держава тоді може реалізувати великі проекти, тобто магістральні автодороги, і якісь підприємства державні, і, звичайно, сьогодні потрібно на оборону держави значні кошти. Але ж не можна, як кажуть, оголяти бюджети місцевих маленьких сіл, маленьких селищ, міст. І ще одне запитання до вас. Реформа місцевого самоврядування передбачає укрупнення громад. Чи допоможе це вирішити проблему міста-селищ? Тут будуть укрупнятися, буде менше сільських рад, вони будуть крупніші. Я думаю, що вони будуть фінансово більш незалежні, більше буде в них надходжень і буде більше можливостей для реалізації своїх планів по ремонту, скажімо, закладів соціальної сфери, дитячих садочків, шкіл, ремонту доріг, комунального господарства, утримання його. Як кажуть, більше будемо ближче до Європи, тому що реформа побудована на прикладі європейських держав. Пане Володимире, я вам дякую за розмову. Ще раз нагадаємо, з нами був секретар Чорнобаївської селищної ради Огнівенко Володимир Олександрович. І наш третій експерт – Червонослобідський сільський голова Котко Микола Васильович. Пане Миколо, доброго дня, я вас вітаю. Скажіть, будь ласка, які проблеми сільських громад допоможе вирішити реформа місцевого самоврядування? Головна проблема – це можливість сільських рад розпоряджатися тими коштами, які в них є на рахунках. І головна проблема, яка заважає цьому, це існування системи казначейства, коли всі наші кошти знаходяться на казначейських рахунках, і по великому, як кажуть, вони розпоряджаються, вони краще знають, що нам потрібно. Це планують вони, як ремонтувати дороги, чи робити вуличне освітлення. І, як правило, попередні роки ми не могли нічого конкретно зробити. Ні по вуличному освітленню, ні по ремонту доріг. І в результаті цього результати місцевого самоврядування були зведені на нівець. Хотілося б, що про те, що говорили раніше, щоб воно було реалізовано в реальному житті. Тому що, наприклад, говорять, що формувати бюджет потрібно починати знизу, тобто з села, з міста, селища і тому подібне. Але насправді кошти, які нам залишаються, мізерними є. І навіть ті кошти ми не можемо витратити. Тому хотілося, щоб ми були виведені з-під казначейської опіки і дали нам можливість працювати напряму з банками.
Пане Миколо, я вам дякую за розмову. І ще раз нагадаємо, з нами був Червоно-Слобідський сільський голова КОТКО Микола Васильович. А ви дивилися «Змістовну Україну». Виготовлення цього матеріалу стало можливим завдяки допомозі американського народу через агентство США із міжнародного розвитку USAID. Викладена інформація не обов'язково відображає точку зору уряду Сполучених Штатів або ж агентства з міжнародного розвитку. З вами була Олена Вознесенська. Побачимося.